На сайті Кабміну 15 травня з'явилась петиція про запровадження у потягах «Укрзалізниці» окремих вагонів для жінок і чоловіків, яка набрала вже більше 25 тисяч підписів. Ініціатори створення окремих вагонів аргументували, що це зможе зробити поїздки безпечнішими та запобігти негативному досвіду пасажирів. І от від сьогодні «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків до жіночих купе. Яка вартість та для яких рейсів доступна послуга – дізнаємось далі. «Укрзалізниця» в пілотному режимі відкрила продаж квитків до жіночих купе. Така послуга буде доступна на 4 рейсах далекого сполучення, які є серед лідерів за кількістю зареєстрованих конфліктних випадків від початку року. Це Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець, Київ-Кривий Ріг та Харків-Ясіня. Продаж таких квитків відбуватиметься лише в мобільному застосунку «Укрзалізниці». Для того, аби отримати доступ до функції, достатньо оновити застосунок. Поїзди з доступними для придбання жіночими купе будуть відповідно марковані в застосунку. А посадка до таких купе буде відкрита виключно жінкам та дітям, яким не виповнилось 6 років. А що думають містяни Кропивницького про таку нову послугу від «Укрзалізниці», дізнаємось просто неба. Так, я вважаю, що це гарно. Бо я потрапляла в таку ситуацію, коли це було б актуально. І я вважаю, це досить таки вчасно. Чудово. Я вважаю, це гарна ідея. В мене навіть самої був такий випадок, коли чоловіки напиваються, так скажемо, в вагонах і такі дії скоюють з жінками. Нейтрально. Аналогічно. Ну, жіночі, тому я думаю, що бувають такі інциденти, що чоловіки з жінками там присходять, тобто за цього можуть. Петицію про окремі вагони для чоловіків та жінок узялися жваво обговорювати в соціальних мережах. У ідеї є як і прихильники, так і ті, хто ініціативу не підтримує. Прихильники окремих вагонів вважають, що це допоможе убезпечити жінок від домагань. Противники ідеї називають її сегрегацією, відкатом у минуле та порушенням гендерної рівності. Цей запит, він сам по собі дуже суперечливий. З одного боку, можна зрозуміти жінок, дівчат, які турбуються за те, що не завжди і часто зараз, особливо в такому соціально-психологічному напруженні, можна сказати, соціально-психологічні травми, які все суспільство на собі відчуває, вони відчувають певну небезпеку. Це з одного боку. З іншого боку, ми продовжуємо і не заморозили поки на цей час складний кризовий для нас наш рух в Європейський Союз, де якраз подібні сегрегації давним-давно були вже усунені, коли однорідний контингент людей знаходиться, скажімо, в одному місці зібраний, для нього це незвично. Ми також не знаємо, які будуть наслідки їхнього спільного цього перебування. Вартість проїзду в жіночих купе не відрізняється від звичайної. Кількість квитків на одне замовлення так само обмежена 4. Жіночі купе в цих поїздах вже у продажу на поїздки від 30 червня. Олексій Маркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.